Іван Світличний. Інтродукція. Ганебний зек, державний злодій і волею богів естет, живцем вмурований у склеп, я влип по вуха. Годі, годі! Але в мені ожив естет, забах евфоній і мелодій, і компоную, хоч не в моді, тепер ґратований сонет. Кому? Для чого? Що це? Хобі? Пожива для тубільних снобів? Чи для судових експертиз? І чому він не мелодійний, незграбний мій, негречний мій, неблагонадійний естетизм? Переможного миру вам!